доброї години доби, мої любимі, мої самі кращі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт капусточки. Уже багато видів, я дуже люблю капусту, і в мене сім'я також обожнює. Це а-ля кімчі. Да, це не класичний рецепт. Я дещо убавила, дещо своє прибавила, щоб нічого такого не купляти. Наприклад, рибний соус. Неважливо. Дуже смачна капусточка. По перцю хочу сказати, в рецептурі буде вказано гіркого перцю. Скільки то, ви можете взагалі ще менше класти. Хто полюбляє гостреньке, більше можете класти, солодкого перцю зменшити. На свій смак я б ще зробила гіркіше, тому що я дуже гострий люблю. Ну, так як я буду їсти не сама, то роблю так. Так, я тільки зробила, зараз ставляю в холодильник. А вам показую рецепт швиденько, бистренько, смачненько. Гарного перегляду. Кому не важко, поставте лайк, а нам буде приємно. Капусту ріжемо в залежності від того, в чому ви будете її солити. Якщо ви будете в якійсь посудині, можна отаким навіть шматочками. Якщо в банці, щоб вам було зручно. Все це дуже швидко. Я буду в банці солити, тому такими шматочками. Можна в чому хоче, аби ви тільки могли її добре втоптати в лоточках, в любих, і щоб могли чимось придавити, щоб у вас не було доступу повітря до неї. Капусту я зразу розділяю. Отак. Щоб був кожен листочок майже окремо. Якщо десь два попадеться разом, нічого страшного. Всю ріжу капусту і розділяю. Щоб потім мені її всю не перебадлювати, посолю слоями. Тут у мене 150 грам солі. Ну я розділю половину, добавлю воду, половину так пересолю. Я люблю моркву дуже в усіх її видах, тому можна додавати, можна не додавати. Її буду додавати як такими слайсиками. Ну, не обов'язково. Разом з капустою буду солити. Сьогодні 10 жовтня. У мене завжди є кріп. Також можна не додавати. У мене є, додаю. Сюди до капусти. Не обов'язково. Що хочете, можна сухенько трішки. Щось я трошки перестаралася, пересиплю в більшу каструлю і ширшу, щоб було краще мішати. Так що. Сіль, що залишилася, розвожу в літрі теплої літньої води. І виливаю сюди. Залишаємо на 3 годинки, але час від часу помішуючи. Тому що вона не буде повністю в воді, от час від часу помішуючи. Вона пом'якшає трішки, зараз трішки сіль з неї витягне вологу. Ми тим часом займемося нашим соусом, соусом-заправкою. Потрібно гіркий перець, чесник, яблучка. У мене груші є, груш немає, нічого страшного. І обов'язково болгарський червоний перець. Я це все буду очищати, не буду займати ваш час. З перця і з того виділю серцевину. Те все очищу, щоб мені перемолоти на м'ясорубку. Насадка на м'ясорубку сама менша.
ці часник, яблука і груші я перемолола. Сюди додаю сіль. І мед. В кого немає меду, цукор. Так, однією рукою наберу. Додаю 3 ложки. Так, ще в мене є 2 інгредієнти, які я сюди додаю. Зараз розколочу, хай воно трошки розтає, перемішується. Але ці інгредієнти, ну, також по бажанню, знаєте. Взагалі, якщо у вас немає нічого, можна навіть самі перці з часником. І цього взагалі буде достатньо. Ну, якщо у вас є такий набір, як у мене, ну, він для мене універсальний. Для мене він дуже, мені імпонує. Так, що ми робимо? У мене ще є цибулька на вороді зелена трішки. І морквочку натру сюди на тертушку по-корейськи. Також кидаю сюди, розмішую. Ви знаєте, якось на таку кількість капусти завжди йде соусу, трішки відрізняється. Тому дуже було б добре, якби він ще зостався мені ще на один раз або хоча б на пів разу. Якщо він зостається, я додаю ще солі, кладу в баночку під капронову кришку і в холодильник до слідуючого разу. Так, перемішуємо. 3 години пройшло. Будемо зараз діставати капусточку, віджимати її, тому що там сок. Там і так водичка була, плюс соку пустила вона. Дуже ароматний. Я думаю, що процес віджимання капусти був не всім цікавий, тому я його пропустила, віджимала 2 руками, наскільки мені хватало сили. Так, додавала майже половинку. Буду вмішувати, буду додавати малими порціями. А вдруг зостанеться ще. Це більше всього, що зостанеться. Хай не на цілу порцію, ну хоча б на половинку. Перемащувати буду все. Аромат стоїть бешений. Особливо морквочка оця. Обожнюю. Жалію, що мало її вкинула, хоч і моркви вдома багато. Шар положила, по старинці затовпки такий топочком, як звичайну квашену капусту. Чим дужче вкладем, тим краще. Якщо ви десь в контейнер, чи в каструльку, чи в відерце, дуже добре придавіть. Так, накладаємо всі баночки. Трішки не свинючого, нічого прибереться. Сталася юшка. Доливаю баночки. Ну от я і закінчила. Накриваю пластмасовою кришкою в холодне місце або в холодильник. 4-5 днів її можна вже вживати. В принципі, це не заготовка на всю зиму. Ну, хоча можливо, вона просто чим долі стоятиме, тим буде кисліше. Хоча і та також смачна. Трішки пасти зосталося. Я в неї додаю солі. Можна зберігати в холодильнику також дуже довго, але без овочів. Можна наробити і на всю зиму, і партіями робити таку капусточку. Можна додавати в різні соуси до м'яса, до риби. Дуже зручно. Я не знаю, як мені витримати 4-5 днів. Можливо, я завтра якусь баночку почну. Так, рідненькі, повна рецептура буде закріплена в коментарі, тому що багато хто не може, багато людей не знають, як користуватися, подивитись в описі під відео. Тому я закріплю в коментарі повен опис. Ваговий. Ну все, добре. Всім дякую.
Миру, здоров'я вам, ріднесенькі. Всім пока-пока.